Найстаріша обсерваторія при Чорномор'ї і одна з найстаріших у Східній Європі діє у Миколаєві. Вона була зведена на найвищій точці міста – на вершині Спаського кургану. Цій будівлі з глини та ракушняка вже 200 років. І зараз це пам'ятка архітектури, яка включена до попереднього списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Миколаївська астрономічна обсерваторія спочатку була своєрідною морською школою для штурманів. Будівлю спроєктував німець Федір Вунш за наказом військового губернатора та командира Чорноморського флоту адмірала Олексія Грейга, який, до речі, був родом із Шотландії. А ось в цьому павільйоні телескоп-робот «Аксіальний меридіанний круг». Він з мінімальною похибкою може визначити точне положення зірок. До речі, за його допомогою можна слідкувати і за зірками в русі. Апарат спроєктували миколаївські винахідники і у 1995-му ввели в експлуатацію. Він включений до переліку наукових об'єктів національного надбання держави. Сучасні науковці для своїх досліджень мають 5 телескопів. Завдяки ним споглядають за зірками, супутниками, космічним сміттям. На перший погляд ці ніші – звичайний елемент декору. Однак колись тут були отвори для перших телескопів, встановлених у будівлі. Згодом апарати винесли на ротонду. Нині в обсерваторії є виставкова зала, де представлені телескопи минулих століть. В архівах зберігається майже 80 тисяч літературних праць. Діє науково-популярна бібліотека. А ось цим атласом майже два століття. Свого часу багато видань привіз 19-річний естонець, астроном Карл Кноре. 50 років він тут жив та вів спостереження за небесними тілами. Після поразки Російської імперії у російсько-турецькій війні потреба в існуванні закладу такого типу відпала. Але вчені продовжували працювати і з 1912-го обсерваторія отримала новий статус – астрономічна. Миколаївська астрономічна обсерваторія відкрита для всіх. Тут часто проводять пізнавальні лекції та екскурсії. Вона оптична, а отже спостереження за космосом проводять лише вночі.